Вітаємо і вітання. В студії Олександра Летинська. 13 квітня християни Східного обряду відзначають Чистий четвер. Тепла і сонячна погода цієї доби обіцяє, що весна і надалі буде погожою. А от сильна хмарність цього дня передрікає холоди і вогкість до літа. Та, власне, прогнози синоптиків пропоную дізнатися просто зараз. Отже, мінливо-хмарно цієї доби на заході дощитиме з невеликою та помірною інтенсивністю. Температура повітря вночі 5-6 градусів, денний максимум до 12, вище нуля. У північній частині цієї ночі ртутні стовпчики покажуть 3-6, тепла у денну пору очікується 12-14, хмаритиметься з проясненнями, тут пройдуть переважно нерясні опади. Натомість на сході доба мине за відсутності дощів, але разом з тим буде хмарно з проясненнями. Термічні показники становитимуть плюс 1-4 вночі та 12-13 із плюсом у світлу пору доби. 5 градусів упродовж ночі та близько 15 в день фіксуватимуть термометри цієї доби на півдні. Небо буде ясним, опади малоймовірні. Так само безхмарна та суха погода прогнозується в Криму. У нічну пору на термометрах 5-7 градусів денні показники, 14-16 із плюсом. У центральній частині передбачається мінлива хмарність, задощити має на Черкащині. Температура повітря становитиме 2-5 тепла упродовж ночі та біля 15 в день. 13 квітня 130 років тому на хуторі Ладинському Полтавської губернії народився Іван Кавалерідзе, знаменитий скульптор, кінорежисер, драматург і сценарист. Початкову освіту він здобув у земській школі села Талалаєвка, відтак на запрошення родичів переїхав до Києва, якийсь час навчався у приватній гімназії Валькера. Потім вступив на скульптурне відділення Київського художнього училища, пізніше учився у Петербурзькій академії мистецтв та Паризькій студії знаменитого скульптора Наума Аронсона. Свій перший монумент Іван Кавалерідзе встановив у Києві в 24 роки. Це був пам'ятник княгині Ользі на Михайлівській площі, а останньою роботою видатного майстра став пам'ятник Григорію Сковороді. Іванові Петровичу тоді було майже 90. На Андріївському узвозі в столиці вже понад 2 десятиліття працює музей-майстерня Івана Кавалерідзе. А далі про погоду. Тож, температура повітря цієї ночі в столиці та області очікується біля 5 тепла. Денний максимум на термометрах триматиметься в межах 15-градусної позначки. Хмарність із проясненнями тут суттєвими опадами. Відзначитися не повинна. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!